Дивовижне явище спостерігали жителі Австралії та Нової Зеландії. Південне сяйво зафіксував на відео оператор Дейв Рейнолдс поблизу містечка Сігнет у Тасманії. Над яскраве біле світло протягом кількох хвилин рухається небом. Науковці пояснюють, південне полярне сяйво, як і північне, це взаємодія потоку заряджених космічних часточок, так званого сонячного вітру, з магнітним полем Землі та атмосферою.